якою коли навіть взагалі ідею. Я навіть не дуже до кінця розумію, що таке дискусія, тож буде так, як буде. І це теж до питання, хто є професіонали, хто є аматори, і про це ми сьогодні будемо говорити. А саме про професіоналізм та елітарність, ще елітарність та мастерність. У нас буде умовно 6 блоків по 10 хвилин кожен. Я сподіваюся закінчити о 20.00. На все буде година. У нас небагато, але ми в тільняшках. Тож я думав, що будемо ограничуватися десь по хвилині на кожного, але так як нас не дуже багато, тож можемо говорити трохи більше, ніж хвилина, і не соромитися. Ще в мене таке питання до вас. Підійміть, будь ласка, руку. Чи ви не проти, щоб ця дискусія була записана? Всі не проти. Я не чую, що ти не проти. Супер. Тож я вмикаю запис, якщо я не помиляюся. Мабуть, я вимкнув запис. Я його насправді вже вимкнула, і ти просто попередив, що я хотіла все ж таки спитати, чи ви ніхто не проти. Ага. Він вже, ну тільки хост може робити запис. Супер. Добре, дякую. Добре. Вибачте, що я так це зробила без попередження. Добре, дякую. І тоді, якщо така технічна інформація всім відома, давайте ще раз познайомимось. Мене звати Антон. Я буду намагатися аматорськи модерувати цю дискусію. Але я сподіваюся, що у нас буде такий формат, неформальний формат. Яна. Це Яна. Яна представляє театр на кордонах, так само, як і я. І Яна відповідає у нас за події і за взагалі методику театру Тернополя. Ну так, практикую я її, тому, власне, так. Буду тут просто як практик театру пригноблених і теж, непрофесіонал. Олександр Жуган, педагог в дитячій театральній студії «Чорний квадратик», актор, драматург. Викладає театральну майстерність для дорослих, а не тільки дитячих, і дорослих. Вже скільки років, та що скільки ти викладаєш? Багато років. Ось я бачу, що до нас ще Діана приєднується. Добре, мене звати Сашко, і із своїх 36 років я років 15 вже викладаю, мабуть. От, я не є професіоналом. Я в театр прийшов із психології і, власне, затримався тут трішки. Я не є учасником групи «Театр на кордонах», тому я буду так трішечки, не знаю, можливо, десь випадати, але сподіваюся брати активну участь у дискусії. Владислава, теж коротку справку про себе, якщо можна. Ну, мене зовут Владислава, фамілія моя Крижна, я теж практикую. Зараз, я звиняюсь. Извиняюсь, телефон как загорал. Я практикую метод тоже театр пригнобленных, вот, и вообще люблю театр, как и люблю классический смотреть, и аматорские. Вообще я как аматор, не профессионал именно в театре, но уже некоторое время именно практикую театр угнетённых и изучаю, и мастерские провожу, и, вообще люблю искусство, и на музыкальном инструменте учусь играть. Ну, то есть люблю все виды искусства. Мне интересно. Дякую. И до нас доедналась Диана. Диана, короткая информация.
У нас відбувається дискусія на тему професіоналізм та елітарних театрів. Ми будемо до 20.00, тобто всього година. Зараз ми представляємось, модерую я, зараз ми представляємось, хто ми є, яку методику представляємо, і професіонали, і не професіонали, і трошки інформації про себе, яку ви самі хочете повідомити. Яна. Яна, мікрофон. А, я повинна представитися, да? Да. Меня зовут Диана, я из города Измаил. Мы совсем недавно организовали группу Playback театра и сейчас активно развиваемся. Стараемся встречаться, несмотря даже на локдауны и все остальное. То есть мы в активном изучении, и впереди курсы ведущих. Мне очень интересна эта тема, и вот я решила обучаться. То есть мы ищем что-то новое, ищем себя, пытаемся слепиться и работать уже с конкретной темой. Спасибо. И дякую. Давайте теж буквально по хвилині кожен скаже, чого ви очікуєте від цієї дискусії, чого б ви хотіли, або чого боїтесь, що буде або не буде на цій дискусії. Чого ваше очікування від цієї дискусії? Буквально по хвилині. Я можу почати. Оскільки я займаюся методикою, яка в більшості працює якби з звичайними людьми, яка не має сертифікату, тобто люди, які навчаються на ній і стають, практики нашої методики називаються джокерами, тобто немає якогось, якщо в тебе є корочка, можеш практикувати, якщо в тебе, немає корочка, все, не пригоден. Тобто вона створена для роботи з громадами, для звичайними людьми, але, все одно, компетенції або якісь речі, будь-яку методику, наприклад, можна спотворити, якщо прийде людина, яка Тобто для мене це якісь дилеми, тим паче, що я не маю театральної освіти, тобто я цим займаюся, моя історія приходу в це, що я займалась темами дискримінації, рівності і тому подібне, зрозуміла, що є просто чудова методика, яка підсилює це і дає голос тим людям, які самі можуть говорити про себе. Тобто це мій шлях, але я час від часу задаю собі питання. Мої очікування, можливо, трошки поглибити свої роздуми і почути ще й думки інших людей в цьому напрямку. Дякую. Добре, я не буду порушувати традицію, ми вже в такому порядку почали працювати. Окей, я теж не є професіоналом в театральній сфері, і всі ці думки, вони зі мною вже дуже багато років, про те, що не будучи професіоналом, я викладаю акторську майстерність, я постійно в цьому розвиваюся, вдосконалююсь, і чи маю я взагалі право відкривати рота і щось робити, якщо ти викладаєш, то люди періодично очікують, що ти є професіоналом, що ти сам досяг певних висот в театральній майстерності і так далі, і так далі. Я думаю, правда, чи маю я право викладати, чи даю я собі право викладати, і як я з цим синдромом ошуканця впораюсь чи не впораюсь черговий раз, коли мене спитають: Саш, а в якому останньому фільмі ти там знімався, грав? Тому що насправді дуже мало граю і займаюся власним мистецтвом, а більше все-таки я в педагогіці театральній. Це перший момент. Що я чекаю від дискусії? Я хотів би всі ці думки, які у мене уже багато років в голові варяться, витягнути назовні, поділитися з іншими людьми, які, можливо, переживають те ж саме, і подивитися, що із цих думок взагалі має право на існування, а що просто якісь штуки, з якими пора б уже попрощатися.
я ще щось хотів сказати. Ну так, що я дуже часто не даю собі права відкривати рота і висловлювати свою думку просто тому, що я не маю цієї індульгенції від держави. Не маю офіційної театральної там акторської або режисерської освіти, і працював я в державному театрі один раз. От. Все. Дякую. Владислав. Да, я продовжу. Ну, меня заинтриговало это название, и появился интерес, потому что я постоянно думаю, тоже занимаюсь театром угнетенных, форм-театром в частности. Ну, то есть уже вот все это, вот я вроде занимаюсь, работаю, и проекты, и тренинги, а меня все равно преследует эта мысль, что... Ну, Влада, ну, ты училась на менеджера, ты даже в театральную студию не ходила. Вот, и вот, ну, вот опять у меня какой-то, да, этот внутренний конфликт. И когда я увидела эту дискуссию, я так заинтересовалась, я подумала, я хотела бы обсудить это с такими же, как, ну, не так, похожими, может быть, людьми, у них тоже как бы такой опыт, кто-то тоже... пришел в театр, вот этот такой социальный, партисипативный театр, ну, другими путями. Я пришла вообще из общественной деятельности, то есть я сначала пошла в грамматику деятельность, какие-то вот проекты, и там на тему повышения вообще инициативы к участию молодежи в выборах использовался метод форм театра, и потом это все, ну, стало развиваться. Но у меня вот как бы мучает меня этот внутренний конфликт, я ничего с этим не могу сделать, что очень мне отозвалась Александра, комментарий вот это, дать себе разрешение, вот у меня его нет тоже до сих пор, до конца. И, ну, может быть, это мероприятие мне поможет как бы лично в этом, как это, вырасти, как в плане преодолеть какие-то барьеры свои внутренние, вот что ли, которые у меня есть. И ожидания. Дякую, Владислава. І Діана. Ну, ви тут все такі опитні. У мене опыта не то, що театрального, не то, що плейбека театрального, нет. Мы начали работать только вот в сентябре, запустились. Сначала это было такое вот как игра, но потом я стала понимать, что... это может быть не просто для людей полезно, ну вот в плане того, что кто с нами занимается, да, это можно вынести за пределы нашего коллектива маленького и освещать какие-то проблемы города. Мы стали искать, какая проблема нас цепляет, и в принципе практически определились, это больше как отношение насилия в семье. Вот, и просто очень много вопросов возникает в процессе репетиции, хочется быть полезными городу, и сейчас у нас больше вопросов, чем ответов, как это все запустить, и это же все на общественных началах, на добровольных, у меня есть вопрос, правильно ли мы делаем, что... Каждый раз репетицию ведет, ну, другой человек, член нашей группы, или, может быть, все-таки это должен делать один человек. Ну, в общем, куча вопросов. И когда я вижу вот такие вот какие-то встречи, объявления о встречах, я всегда стараюсь на всех побывать, чтобы где-то все равно щелкает какой-то ответ и находится что-то такое, что, о, да, я... Вот это мне полезно. То есть я пока впитываю все, что говорят умные и опытные люди. Спасибо. Дякую. Підійміть, будь ласка, руки. Чи є тут люди, в кого є диплом про театральну освіту? Ні в кого нема. У мене є, але я тут як модератор, а диплома про модераторство в мене нема, і тому я страшенно туплю, і я тут теж як аматор. І одна з моїх перших помилок, це я забув, чи ми запитали Діану, що ми знімаємо взагалі. Діана, ми знімаємо. Ага, уже так, да? Добре, і все окей з цим, да? Тоді ми переходимо до нашого першого питання. Скажіть, будь ласка, теж буквально по хвилині або більше, нам дозволяє час.
про те, що для вас є професійний театр і аматорський театр. Які ознаки професійного театру і аматорського театру? Або які ознаки професійного театрального митця і які ознаки аматора в театральному майстерні? По тому ж порядку, або як хочете. Якщо я не готова, то можемо починати. Ну, я можу бути готовою, просто я буду, як це, думки в голос одразу озвучувати, якщо час дозволяє. Дивись, то, що я хотіла додати, ну, власне, мабуть, друге очікування, чому мене ця тема зачепила, тому що, насправді, філософія театру пригноблених, ну, і засновник Августо Боаль, він якраз створював цю методику, як якраз спроба боротися з елітарністю. Ну, тобто він вважав, що, скажімо, митцями або акторами, або режисерами можуть бути не тільки люди, які мають цей дипломчик. Тобто, якщо ти маєш дипломчика, то все. Ну, типа, шлях зачинений, театральне мистецтво – це було таке високе елітарне мистецтво, недоступне для більшості людей. Він, якби створюючи цю методику, якраз хотів це змінити, наголошуючи на тому, що кожна людина – актор свого життя, і, власне, від народження ми маємо вроджені навики роботи з голосом, образами, своїм тілом. І, насправді, наші життєві історії ми можемо розповідати не гірше за будь-якого актора, тому що ми їх просто знаємо. Нам не треба вживатися, скажімо, в ці ролі. Тобто була ця ідея. Тому, говорячи про цей професіоналізм, який в чомусь теж є конструктом наших суспільств, да, я, мабуть, скажу, можливо, просто свою думку, що для мене є професіоналізмом. Для мене професіоналізм – це, ну, перше за все, таке усвідомлення, навіщо ти це робиш. Ну, тобто ти сам собі, принаймні, можеш відповісти, які в тебе свої особистісні цілі, як ти це пов'язуєш якимось там суспільним контекстом, в якому ти хочеш та застосовувати цей свій досвід. І, мабуть, другий аспект, ну, розуміння якихось засад, да, сфери, в якій ти працюєш, якщо це театр, то ти маєш, ну, розуміти якісь базові закони, да, і принципи, які є в цій сфері. Ти їх, звичайно, можеш порушувати або критикувати, або щось з ними робити, але ти маєш принаймні знати, що вони існують. І третя складова – це практика. Ну, тобто, це, ну, є така от теорія, колись якась моя знайома сказала, що якщо ти робиш якусь справу більше 10 тисяч годин, ти можеш вже вважати себе в ній експертом. Тобто, скажімо, рівень практики, в принципі, може тобі дати, ну, скажімо, цей професіоналізм. Тому що, скажімо, кількість годин, кількість різних ситуацій, в яких ти впроваджуєш цей, ну, свої якісь знання, як адаптування їх до різних ситуацій, вони якраз тобі дають теж певний рівень професіоналізму. Оце, мабуть, мої такі якісь перші думки, які мені спадають в голову. Дякую. Дякую. І якщо можеш, Сашко. Я можу, але я бачу, що до нас приєдналася ще учасниця. Да. Можливо, ти представиш її. Ірина Голобородка. Ірина, якщо ви з нами, подайте нам якийсь знак. Тінці, молнію, голос, картинку, що-небудь. Ірина. Так, я з вами. Трішечки не зрозуміла, що натискати. Але я увімкнулася тільки нещодавно і не всіх чула. Дивіться, Ірина, зараз відбувається дискусія на тему професіоналізм та елітарність в театрі. Я буду в ролі модератора, такого аматора-модератора. У нас був блок про очікування, чого ми очікуємо від цієї дискусії. І блок, де ми представляємось. Тож, якщо
цілий цей блок. Можливо, ви дуже коротко скажете про себе, а саме, яку методику ви представляєте, чи є ви професійною, чи вважаєте ви себе професійною в цій методиці, або аматором, аматорською, і ту інформацію, яку ви саме захочете про себе озвучити. Ні, я не професіонал, я аматор, і зараз ну, ми вивчаємо плейбек історію разом з Натою Венілович і Діаною, вона в чаті є. Місто Ізмаїл, все. Ірина, ще така річ, ми ведемо запис. Чи вам ок, що ми ведемо запис? Так, так. Я розумію, що це раніше треба було це сказати, але окей. Окей. І зараз у нас питання в тому, що ми вважаємо професійним театром, що ми не вважаємо професійним театром, що ми вважаємо, наприклад, аматорським театром, кого ми вважаємо професійним діячем театральним, кого ми вважаємо аматором. Класифікація для нас особисто яка. Тож далі можу передати слово Сашку. Добре, у мене просто вінегрет цілий із думок, я ніяк не можу їх зібрати докупи. Давайте буду вивалювати, як вони у мене в голові зараз формулюються поступово. Про професійність. Я думаю, що є певні ознаки професійності, за якою, наприклад, я можу обрати собі лікаря. Тобто я навряд чи піду до лікаря-аматора, який каже, о, я люблю лікувати людей, давайте я вас полікую. Навряд чи я оберу такого лікаря, я буду довіряти тут в цьому плані державі, яка має певний... як це сказати? Боже, у мене звучало слово індульгенція, але це ж не воно. Має певну монополію на надання освітніх послуг, з якої потім на тебе приймають на певну посаду. Якщо ти отримав медичну освіту, тебе приймають на посаду лікаря або медсестри. Якщо ти отримав там акторську освіту, то ти можеш працювати у державних театрах. Тим не менш, звісно, медицина – це одне, а театр – це інше, і... Інколи я приходжу в театр державний, не інколи, а давайте будемо чесні, дуже часто я приходжу в державний театр, дивлюся на те, що там показують, і я розумію, що це взагалі не про мене історія, вона мене ніяк не торкається, актори грають, ну, прям дуже погано. Матеріал, який береться в роботу, взагалі ні про що, ну, тобто він не актуальний, і я не розумію, навіщо цей державний театр існує за мої гроші, хоча там все професійно. От. І ось які, власне, протиріччя мене розривають, не знаю. Що з одного боку я не піду до лікаря-аматора, з іншого боку, коли я приходжу в професійні театри, я не можу сказати, що... професійність акторів, драматурга, режисера і так далі, всіх людей, які в цьому театрі працюють, вона робить продукт кращим або взагалі робить продукт хоч якимось, щоб про нього можна було сказати, бодай, одне хороше слово. От. І, ну, якщо там про мою особисту історію, я працював уже деякий час в театральній педагогіці, і потім я вирішив, ой, Саш, ну у тебе є якби психологічна освіта, у тебе є педагогічна освіта, а давай піди іще, значить, ну вступи на режисера, щоб ти вже мав право працювати режисером з дорослими, з дітками і так далі. Я пішов вступати, і на співбесіді я зрозумів, що я не хочу сюди вступати. Я не хочу вступати в цей навчальний заклад, коли мені ставлять питання: ой, слухайте, а вам уже якби в обід 100 літ, а навіщо ви це пхаєтеся? Чого ви сім'ю не заведете? Навіщо ви йдете в мистецтво? І я, ну тобто, я не знайшов, що відповісти на це питання. Я зрозумів, що ну навряд чи у нас тут буде якийсь діалог, і не вступав я на режисуру. Ось такі справи. Про аматорів. Я викладаю теж не
розраховуючи на те, що мої учні в майбутньому стану або учениці в майбутньому стануть актрисами, акторами або режисерками, режисерами. Інколи це трапляється, дуже-дуже маленький відсоток випадків. Я в більшості працюю із дітьми. Або якщо я працюю з дорослими, то це люди, які прийшли за саморозвитком, або, ну, не знаю, тобто у них є якісь свої цілі, і вони не планують створювати мистецький продукт. Але так інколи трапляється, що деякі люди відчувають цей поклик, вони думають, що ось у них є або якийсь меседж, який вони хочуть повідомити цьому світові, або питання, які вони разом з іншими людьми хочуть подосліджувати і так далі. І найкращий спосіб, який вони для себе бачать, це, власне, через театральне мистецтво. І тоді вони йдуть в актори, актриси, режисерки, режисери і так далі, і так далі. Коли, ну ось, я просто зараз кажу про конкретний випадок. Моя студентка пішла теж вступати на режисуру і вирішила, що їй там нема чого робити, тому що вона уже там поставила виставу в свої 16 років, чи 17 їй було років на той момент. Вистава була непогана, і вона почала займатися мистецтвом, не маючи, тобто вона почала ставити вистави, працювати як режисерка, як актриса, не маючи державної освіти, не маючи цієї індульгенції від держави, яка б надавала їй право працювати. І мені, ну, це просто як людині, скоріше, подобаються ті творчі продукти, які вона створює. З іншого боку, я думаю, ну, можливо, це ж моя зайка, я ж її з малих років бачив, ростив, наскільки я можу бути об'єктивним. От. І це питання, яке зараз для мене наразі не має вирішення. Тобто, з одного боку, ті речі, які створюються в державних театрах, 99% випадків мені не подобаються, не підходять, і вони не про мене. З іншого боку, ну, та ж метафора про лікаря. Чи піду я до лікаря непрофесіонала, чи довірю я створення якогось, не знаю, літака, який буде мене перевозити інженерам-непрофесіоналам. Ось такі питання. Дякую, Сашко. Хто хоче наступний? Владислав? Ну, я можу продовжити. У мене ці питання професіонального аматорського театру як-то в голові я стандартизована. Тобто у мене є конкретні в голові такі засівші стандарти, які говорять, це професіональний театр, а це аматорський, там, непрофесіональний театр. Ну, і то есть профессиональный театр, как для меня всегда отличал то, что это вот именно, да, наличие каких-то стандартов, которым ты соответствуешь, начиная от тебя, как от данных твоих, как бы, актера, актрисы, заканчивая твоими знаниями, навыками режиссуры, драматургии, написания сценария, работы с персонажами и так далее. То есть вот как бы в профессиональном вот это есть, да, вот эти наработанные стандарты, требования, и туда берут только тех, кто этому соответствует. Вот. В аматорском, в принципе, это свобода, там много, с одной стороны, больше свободы, но особенно вот в тех театрах, как у нас в театре угнетённых, где у нас там нет сценария готового, где мы создаём сценарий вместе, то есть, ну, это больше свободы, это, ну, то есть больше возможностей, и в этом как бы плюс я вижу. Вот. С другой стороны, еще для меня отличие, ну, кажется, я не знаю, права я или нет, это наличие ресурса. То есть профессиональные театры, они все же, они обладают большим ресурсом, ну, начиная там от помещений, людского ресурса, костюмов, реквизитов, ну, как бы всего. Когда ты аматорский театр, вот такой, то это сложнее. Ну, есть, конечно, исключения, есть такие аматорские театры, развиты более профессиональные, но из моего пока опыта, моих как бы, это, как это, исканий, ну, не просто, искусство вообще не просто выживать, а аматорскому тем более. Ну, очень много держится на инициативе, вот, на, как это, волонтер, ну, на просто это, желании и интересе. И еще один момент, который как бы, возможно, я ошибаюсь,
и, может быть, развеется этот мой, это мое как бы вот страхи, мои стереотипы. Но мне всегда казалось, и даже до сих пор кажется, что профессиональный театр, вот там актеры, актрисы, режиссеры, это люди очень эксцентричные темпераментом. Ну вот то, что, вот, что я видела, я, допустим, почему не пошла там в детстве в театральный кружок, я просто не могла представить, что я буду... Ну я так, допустим, не могу изображать эмоцию в такой там тональности, как это делали в этой театральной группе, да, как это делают. Ну то есть вот, допустим, я много хожу в такие классические театры, смотрю, и я вижу вот эту ноту эмоциональную, она очень эксцентрична на сцене. Да, там это делается, чтобы было слышно зрителю. Вот это там безумно вот такой яркий макияж, какие-то красные помады, где пожилые женщины играют молодых девушек. Ну и как-то оно все так странно смотрится в этих... Ну, странно, вот, особенно в гостеатре. И когда это именно державный, там, национальный там, театр, например, там, в Запорожье было такое немножко странное, хотя я много туда ходила, все равно из интереса. Мне интересно смотреть на образы, на эстетику, на все такое. Но всегда у меня было понимание, что вот профессиональный почему-то вот этот весь слой театра, кино, актеры, режиссеры, это очень эксцентричные такие люди, прям вот на грани, вот они могут играть, на грани там, не знаю, таких эмоций. У меня, допустим, так вот не получалось, я считала, что для всего этого я не подхожу. Ну вот, вот опять же, это внутренний конфликт. Этим как бы занимаюсь, но, с другой стороны, считала, что стандарты как бы такого... общего театра, профессионального, вот не подхожу по этим причинам, личностным как бы в том числе. Вот, ну, то есть в профессиональный берут какие-то определенные, мне кажется, люди, ну, как бы людей с определенным как бы психотипом, что ли. Ну, это может мой какой-то стереотип, не знаю, которые могут, не знаю, там, учудить вот все, что не скажут, вот они сделают там, не знаю, как... Вот скажет тебе на экзамене, там, ляжь на пол, там, не знаю, смейся, или там бейся головой об стенку, и ты должен брать и биться. Ну, то есть, как бы у тебя не должно быть границ. То есть, если ты такой человек, то ты можешь сыграть любую роль. А если нет, то ты, наверное, не подходишь. Вот у меня какое-то такое в голове, не знаю, может, кому-то тоже это близко. Но... Я все, пока. Я, якщо дозволите, я додам. Мій вінегрет з думок, він продовжує вивалюватись. Окей, про професійність. Просто я ось зараз згоден із Владиславою, що правда, ну, 5 років, які актори, актриси проводять у театральному виші, це солідний термін, і я розумію, що ну у жодного аматорського театру нема таких ресурсів, щоб студенти за кошти держави, наприклад, якщо вони вчаться на бюджеті, от кошти держави, щоб вони проводили цілий день. Ну а ми знаємо, що в театральних вишах студенти проводять не там не 8 годин, як, наприклад, нормально, ну там я не знаю, не 8. Ну, більше. Вони проводять зранку до ночі, і вночі інколи репетирують, і на вихідних збираються, репетирують, і вони живуть цим. І я розумію, що, ну, а у мене, наприклад, є 2 години на тиждень з моєю групою студентів-підлітків, або з дітьми молодшими є у мене 4 години на тиждень. І я маю в це якось вкладати всю програму. Ну, і зрозуміло, що я всю її ніяк не, ніяк, от просто фізично менше часу. Тому я акцентую взагалі на інших штуках. Ну і зрозуміло, що актори, які навчалися в державних вишах, вони професійно оснащені краще. Тобто у них є інструментарії. Вони займаються хореографією, вони займаються вокалом, вони займаються там грою на музичних інструментах, сценічний бій. Ну, тобто ми знаємо всі ці дисципліни. І ми розуміємо, що за 5 років ну щось та й можна вичавити, навіть якщо ти от геть безталанний, якось вступив по знайомству і так далі. Ми знаємо, що такі історії теж бувають. То все одно щось в цій голові залишиться. З іншого боку, те, що у мене немає театральної освіти, це не значить, що у мене немає вищої освіти. У мене є вища освіта, і я бачив, як вчать нас, наприклад, як нас вчили психології, англійській мові і там супутнім дисциплінам, педагогіці, наприклад. І як вчилися мої, наприклад, одногрупники, і хто з них зараз працює психологом? Ніхто. Нас не вчили психології взагалі. На парах із психології ми говорили про якісь ну абсолютно загальні, теоретичні, такі дуже-дуже базові штуки. І коли я закінчив вуз, 5 років минуло,
а я розумію, що я зараз не можу, от закінчив вуз, іди, практикуй як психолог. Ні, я на третьому курсі вже почав ходити по інших різних тренінгах, вчитися у інших різних майстрів, і це було все за гроші, це було дуже дорого, насправді, на ті часи. І потім іще 3 роки минуло, перш ніж я взяв в практику першого клієнта. От, так само з англійською мовою було, що я закінчив якось якимось дивом виш, і у мене всі, ну, якби були нормальні оцінки, але я не міг собі сказати, що я знаю англійську мову. Тільки коли я закінчив, коли я сам самостійно розібрався в цьому, в цій системі лінгвістичній, я зрозумів, як працює взагалі мова, і я заговорив вільно. З педагогікою я розбираюся досі. І це про, ну, тобто, це крах взагалі нашої освітньої системи. Я тільки сподіваюся, що студентів театральних вишів вчать краще, ніж вчили нас психології тоді. От, про, коротко про професійність Національного лінгвістичного університету. Дякую. Просто ми вже виходимо в реакції, так же. Анна Ірина. І в мене буде прохання вимикати саме звук, якщо ви не говорите. Буде цікаво. Якщо можна, ага, да, дякую. Яна, мені сложно говорить про. Мне сложно говорить про профессионализм, потому что, ну, у меня нет никакого образования театрального, мы аматоры, скажем так, но тут действительно есть какой-то замкнутый круг. Вот как Саша правильно сказал, к доктору-аматору я не пойду, но бывает, что того истинного профессионализма, именно вот внутреннего, больше в аматорах, чем вот в профессионалах, потому что действительно не все ходят на пары, не все изучают с энтузиазмом то, чему их учат в учреждениях, поэтому это все на таком внутреннем энтузиазме. Можно быть без корочки, вот как Яна говорила, да, обязательно требуют корочку. Но быть хорошим актером и развивать в себе вот все эти способности самостоятельно. Поэтому мы пока не столкнулись еще с тем, что от нас будет что-то кто-то спрашивать, а есть какое-то образование и так далее. Я думаю, что в процессе развития все равно такой вопрос где-то когда-то всплывет. Но я не знаю, как правильно. Правильно ли быть с корочкой, да, или действительно делать свое дело от души. Конечно, наверное, идеально, чтобы было и то, но наверное, лучше делать от души, но, с другой стороны, принятие общества, ну, то есть тоже тут замкнутый круг, в общем, в этом вопросе. Спасибо. Я хочу что-то сказать? Да. Да, я коротко. Якщо можливо, да, в мене просто і коли Сашко говорив, і от зараз говорить Діана, в мене просто є виникли дві думки, якими хотіла поділитись. Одна, от у відповідь на таку тему про професійність лікаря, я просто одразу подумала, ну дійсно, типу театр. Але для мене це театр зараз відіграє таку от функцію, ну, особливо наші аматорські партисипативні там театральні методики, які працюють з історіями реальних людей в світі, це вони, мені здається, зараз виконують таку функцію у цій боротьбі наративів, які є в усіх суспільствах, типу є якась мейнстрімна історія, яку, наприклад, просуває держава, або просувають ті, хто мають там, не знаю, платять, мають свої медіаканали, якісь там ресурси, і, ну, більшість людей чують ці історії, да? І немає змоги в силу того, що ми або таке індивідуалістичне суспільство, не вміємо спілкуватися з один з одним, і не вміємо там, не знаю, спілкуватися з одним одним і чути історію один одного. Виходить, потрібні якісь такі театри, які виводять абсолютно різні історії нашого життя назовні. Тобто в мене як аналогія виникла про журналістику, в тому сенсі, що там теж, ну, фактично дуже цінним є зараз там сторітелінг,
Ми шукаємо реальні живі історії в різних контекстах. І з цього в мене виникло питання, що, можливо, відповіді шукати варто в тому, а яка є функція театру зараз? Ну, тобто, якщо ми беремо з тим, як він виник, там, де Древня Греція, ла-ла-ла, і те, яку функцію він може виконувати в сучасному суспільстві, от мені здається, можливо, тут можна пошукати якісь відповіді на це питання. Це от... Яна, це прекрасне запитання, але це окрема дискусія, але дуже цікаво. Ірина. Так, дякую. Мені легше розповідати російською мовою, але я намагаюся спілкуватися українською, тож трошечки з досвіду. Усе життя я була вихователем і логопедом, і усе життя я була на сцені дитячого садочку. Навіть зараз, коли я зустрічаюся з людьми, які були батьками у моїх перших тітлахів, вони пам'ятають ті образи і кажуть, а більше ми такого ніде не бачили. Але я аматор, і те, що зараз я роблю в плейбек-театрі, мені дуже подобається, бо то зовсім інша, ну, зовсім інша сторона. Коли ми розповідаємо, граємо, ми більше, ну, відверті, емоційні, що, а, наприклад, на сцені дитячого садка то був такий образ, який повинен був розсмішити, і, ну, там була гра. Гра для емоцій якісь, для радощів, там, дитячої посмішки. А більш глибокий театр може... професійний, так, хоч є і комедійні вистави. Я взагалі вважаю, що якщо це йде від душі, якщо людина живе цим, горить, ну, то класно. І неважливо, чи аматор він, чи професіонал. Наприклад, в мене дочка професіонал, але вона не пішла по цій стезі, щось там зламалося. Не знаю. Дякую, Ірина. У вас фантастична українська мова, ну, це ровно дійсно, вона прекрасна. Дякую, намагаюся. Добре, тоді у нас просто, я планував закінчити о 20:00, і ми торжественно не встигаємо, тому всі наступні питання, не всі, а майже всі, я осколкую в одне, щоб встигнути щось поговорити. Скажіть, будь ласка, що є для вас, вже трохи я затронула цю тему про елітарний театр і його зв'язок з професійним. Тож скажіть, по-перше, скажіть, будь ласка, що для вас є елітарний театр або масовий театр? І чи є зв'язок між елітарним і масовим театром, і професійним, і аматорським театром? І так само теж цікаво теж питання, чи є зв'язок між професійним і аматорським театром і державним, і недержавним театром. Бо у нас теж виникало сьогодні цей момент. В принципі, я розумію, що тут повні люди зараз зійшлися, але в нас реально дуже мало часу. Да. Можеш пояснити, бо я точно не знаю цього, ну, що мається на увазі під недержавним театром, бо я, ну, не зможу дати відповідь, бо я не розумію, в чому різниця. Державний театр – це той, який отримує фінансування від держави за платників податків, тобто нас з вами, а недержавний театр – той, який не отримує гроші від держави, тобто від податків, тобто від нас з вами. Ну, можемо, тому що... Я почну з досить, можливо, дивної аналогії, бо я, ну, там, нещодавно слідкувала за дискусією в літературі. І мені здається, зараз ця тема піднімається про елітарність літератури через те, що там, я не пам'ятаю, хто, як називається твір, але там кращим твором минулого року було визнано твір ветерана,
написаний суржиком, ну, коротше, а-ля близький людям, але людина, яка, от знову ж таки, не з професійного кола цих літерознавців. І для мене це от про цей зв'язок, як ти кажеш, в чому він є. Я бачу дилему таку. Тобто, окей, є якісь там поняття, да, якими, наприклад, я володію. Якщо я хочу, щоб цей наратив пішов в маси, і, наприклад, це створило якісь тектонічні зміни в культурі, да, тобто цей наратив він починає всіми обговорюватись на різних рівнях. Масовість потрібна. Без масовості, ну, якби, якесь усвідомлення чогось суспільством не відбудеться. Ну, тобто, це буде, оце про елітарність, що говорити, це буде лише купка людей, які там знають, освічені в цьому терміні, в цій концепції, вони там її обговорюють, вони для нас глибока. Але решта людей в цьому суспільстві гадки не мають про що це. Але якщо це важлива концепція справді, я би справді шукала, ну, як це кажуть, бути перекладачем. Як перекладати зміст, да, цієї концепції на розуміння там більшості людей і намагалася ці дискусії створювати майданчики, на яких, ну, дискусія би поширювалася, ставала масовою, бо це от, як зараз, мені здається, відбувається з темою фемінізму і гендерної рівності. З якогось моменту вона справді вже перейшла, ну, мені здається, в якийсь такий навіть популістичний потік через цю масовість. Ну, тобто це означає, що вона, можливо, в чомусь в якості втратила, але її масовість, вона так чи інакше, думки дуже багатьох людей вже тривожить, так би мовити. Тобто тут є, звичайно, плюси і мінуси, але це, мені здається, знову ж таки про мету. Тобто, якщо ми не хочемо, щоб ця концепція, ну, всім суспільством якось усвідомлювалась, рефлексувалася, ну окей, let it be. Але якщо це щось таке, що, можливо, ну, варто донести, і щоб кожна людина собі поставила це питання, от тоді масовість важлива. І тоді будь-які засоби, ну, аматорські, які завгодно, для мене будуть окей. Дякую. Сашко? Забув, де в мене мікрофон. Окей, я просто хотів додати про державні і недержавні, що є державні театри, які фінансуються державою з наших з вами податків. От, є недержавні театри, це організації, які зареєстровані як театри. Наприклад, там Дикий театр зареєстрований як театр. Там в основному професіонали працюють, але справа в тім, що в державні театри, коли набираються, наприклад, актори або актриси на посади, то там є чітка вимога, що у тебе має бути диплом із вишу театрального. Ну і ось зараз, наприклад, теж я бачу дуже багато оголошень, і я навіть не рипаюсь, ну тому що why? У мене немає такого диплома. От, а з іншого боку, в незалежні від держави, в недержавні театри є шанс потрапити аматорам, якщо вони пройдуть чесний кастинг. І ось тут, ну тобто, для мене це просто, ну, чесніше. І чесніше, і ще в тому плані, що недержавний театр має сам себе забезпечувати, окупатися, і не може бути такого, що там три людини в залі, і вони грають вистави, і плювати, чи ці вистави взагалі актуальні для глядача, чи просто актори грають, їм іде зарплата, а глядач тут взагалі ні при чому. От, зараз про елітарність, я, чесно кажучи, не дуже думав, тому що для мене, ну, теж елітарне мистецтво, воно якесь таке зрозуміло тільки вузькому колу обмежених людей. От, а для мене раніше, ну, тобто, коли я думаю про це в якомусь такому в перспективі, в історичному розрізі, то я думаю про те, що, ну, ось раніше, наприклад, елітарне мистецтво – це було таке мистецтво, на яке могли подивитися там або послухати тільки люди, у яких була достатня кількість грошей, там балет і опера. І, ну, а зараз це переросло в такі
дикий кіч, що, ну так, сходити в дорогу оперу або подивитися сходити на якийсь дорогий балет можуть люди з грошима, але це не значить, що це мистецтво елітарне. Скоріше, навіть навпаки. Я тут згоден із Яною, що... Вибачте, що довго, зараз я закінчую вже. Я згоден із Яною, що... що масове треба іще вміти робити, що якщо у нас є якась крута тема, яку ми яка збігається з нашими цінностями, ми хочемо її підтримувати, то дуже важливо бути таким прикладачем і зробити цю тему не просто зрозумілою якимось людям, а які і так в цій темі, а просто її виводити в маси. І ось, наприклад, якщо ми раніше від слова гендер просто не притомніли і казали ой, жах, то тепер це слово на слуху, і там навіть моя мама знає, що таке гендер. От, і не падає вже в обморок. Що дуже важливо, щоб театр не відривався від життя і не замикався в своїй елітарності, не був театром для театралів. Ось моя глибока думка. Дуже очевидна, капітан, очевидність з вами. Дякую, Владислава. Ну, мне почему-то хочется начать с такого своего комментария, что вот я думала над этим тоже, читала некоторые там биографии театралов, и вообще, ну вот почему в тоталитарных государствах первое, что, ну, одно из первых попадает под цензуру, запрет, ограничение это искусство. Ну, в том числе театр, там, и живопись, и литература, ну, и театр в том числе преследуется, потому что театр в любом случае профессиональный или авторский, или какой он, пока его задача как бы в чем, да, вот он инсценирует, он показывает, он как бы вызывает людей, он как бы создает прецедент, он демонстрирует какое-то там, не знаю, пообщество или еще что-нибудь, ну или какую-то проблему, или конфликт, да, и он, во-первых, это показывает, обнажает и призывает к дискуссии, поэтому это инструмент сильный и важный. Тут вопрос в том, что державнее, не державнее. В любом случае, какая бы ни была держава, демократическая, там, свободная, открытая, все равно государственный театр, который финансируется из казны, он будет делать те темы и те вопросы, которые нужны державе, продвигать, ну, только определенную... Ну, определенное направление, определенную тематику. В аматорском театре, конечно, возможностей, какие там брать темы, о чем говорить, какие истории, я же больше. Но еще для меня все равно вот это отличие в возможностях этих театров в плане того, что когда ты маленький такой... аматорский, там, независимый или зависимый от кошки в доноре в театр, то о тебе знает все равно вот это очень, ну, ограниченное количество людей, и когда это стоит здание театра в городе, и там все знают, стоит, там, есть возможность афиш, там, есть возможность, там, реклам, там, ну, все знают, что тут 50 лет был театр, он тут до сих пор стоит, национальные люди туда идут, а когда ты маленький, аматорский, вот это, ну, реклама, популяризация, вот привлекать, ну, вовлекать людей, привлекать их к этому, рассказывать, а что это такое, ну, это непросто, для меня все равно вот этот... Очень все в ресурсы упирается, в наличие ресурсов и возможностей. То есть у профессионального, ну, как бы, пусть в кавычках, профессионального театра, государственного театра возможностей больше. А вот такие театры, как Александр рассказывал, которые вот, ну, они как не государственные, но там говорят профессиональные актеры, они тоже достаточно сильные, то есть они умеют себя же монетизировать, то есть они умеют делать такой как бы продукт, за который приходят зрители, там платят деньги за эти выставы. А вот, ну, как бы такой следующий уровень, это вот таких аматорских театров, которым, ну, вот, чтобы выживать, существовать, и хотя бы вот, ну, вот этих, как бы, ну, вот у меня, например, тогда мы вот людей, участников, зрителей, ну, вот мы собираем по крупице, вот, ну, вот, по крупице просто, вот один, два, три, там, пришел, ага, еще узнал, и ты эту коммуникацию там поддерживаешь, а это столько энергии, это столько затрат, и...
Ну, вот у меня складывается впечатление, оно есть, что все равно пока наши вот эти партисипативные театры, они находятся на уровне, ну, как бы какого-то ограниченного количества людей. И для меня всегда вопрос, как бы расширять, ну, вот эту, да, сеть, эти сообщества. И мне кажется, чем это сообщество будет как бы шире, мощнее, сильнее таких вот аматорских театров, тем нам будет легче, но нас будут больше знать, и будет и больше ресурса приходить, и возможностей. Вот. Дякую, Владислава. Ірина, якщо ви там. Так, вот слушаю, і интересно, ребята, ви, наверное, все в Києві живете, да? Нет? Ну, какие-то... Я живу в Донецку. Ясно. Ну, наверное, очень вхожи в театры. Допустим, у нас в глубинке, это Одесская область, да, отношения к государственному театру нет вообще никакого. Приезжают с чёсами, как это, труппы, да, народ идет на то, что people have it, это может быть просто ржак какой-то, ничего серьезного. А местные театры, которые полностью аматорские, дают такие представления, ну вот про Голодомор, Диана, ты видела, да, от которых мороз по коже. Это нечто. Поэтому я за любое искусство. Пускай будет и государственное, пускай будет и аматорское, пускай будет элитное, если оно подтягивает к себе. Всякое. Просто, ну, наверное, оно все-таки отличается на периферии от центральных или областных городов. Вот. Пока все. Дякую. И Яна? Да, я тоже за массовость, причем как государственного, как элитарного, так и аматорского, но мне кажется, что государственные, вот не помню, Яна или Владислава кто-то говорили, что это все как, ну, грубо говоря, заказные, да, спектакли, то есть положено там показать крутые, показывать, то есть, ну, говорить о крутах или о, там, о сотне, ну, вот эти все дежурные темы, то как раз-таки государственные вот эти все театры, они обязаны как бы показать это. И порой, концентрируясь на вот таких вот важных, да, темах государственных, уплывают где-то действительно важные человеческие какие-то социальные проблемы, социальные какие-то вопросы, которые можно в спектаклях поставить. И этим как раз-таки занимаются аматорские группы. Но тут вопрос в массовости. И действительно, да, если стоит там театр, знают уже 50 лет, что в этом здании театр, туда-туда идут. А вот с аматорским сложнее. Хоть бери и там проводи театр, именно в здании театра, но аматорский. Поэтому... Он нас туда пустит. Да, да. Чтобы воспринималось, да, чтобы понимали, что это такое. Но все-таки мне кажется, что аматорские театры больше показывают вот этого внутреннего наболевшего и больше цепляют, чем какие-то профессиональные театры, которые просто заучивают, просто проигрывают. И, возможно, уже то, что проигрывают, это уже столетней давности и уже не так воспринимается современным миром, как вот те проблемы, которые есть сейчас. Поэтому мне больше импонируют театры такие нестандартные, партисипативные, там, ну, не знаю, вот всякие, в том числе и форум-театр, и плейбэк, которые помогают отображать реальность и действительно как колокольчик обращать внимание на что-то очень важное. Но тут важна массовость, поэтому с этим, конечно, сложно, да. Спасибо. Да, Диана, да. Да, я просто щось мені спало на думку, що от я зрозуміла ще одну річ, яка відрізняється, хоча ти так питання не ставив, але я зрозуміла, що от брати, ну якби окей, ті методики, які ми практикуємо, в нас є діалог з глядачем, він нам потрібен. Ну тобто, от в класичному театрі це типу, ти прийшов,
як на картину. От подивився, як вона написана. Ну, типа, може, в тебе там щось в голові виникло, не виникло. Але це не про те, що мені цікаво, що ти про це думаєш, чи як ти хочеш з цим повзаємодіяти. І от якби, ну, воно взагалі не запрошує до взаємодії. Типа, молись. Все, мастерпіс в своїй окрасі. Ну, принаймні, я розумію, що я трошки стерепізую і спрощую, але ну, дуже часто от класичний театр мною сприймається так. Я не теж, щоб дуже багато відвідувала різних вистав, але він просто настільки відштовхує оцим, от, як каже Сашко, це не про мене, що ну, немає бажання якби, перевіряти знову-знову, скажімо це. Тому от, це для мене якийсь важливий момент про якусь суб'єктність. Тобто все одно глядачі виходять в цьому, ну, в споживанні класичного театру, вони не сприймаються, як ви щось можете додати, або ви можете якось до цього поставитись, оцінити. Тобто вже все створено до вас. Все. Дякую. Я пропоную класифікувати тобто різні, говоримо про класичний театр, розрізняти, що є драматичний театр. Там, в нього ж можна додати методику до док-театру, це теж драматичний театр, це документальна драматургія. Є театр плейбек, є театр призновлених, але класичний театр може бути драматичним театром, але не весь драматичний театр, є класичний театр. Розумієте, про що я? Щоб просто ми не плутали ці поняття. Окей. І так само з державним театром. Наприклад, не весь державний театр є класичний театр. Класичний театр може бути і аматорський театр. І з приводу цієї класифікації, ми, по-перше, у нас вже на моїх, на моєму годиннику 20.07. Ми затримуємось безбожно. Чи вам окей, чи якщо ми ще буквально на 10 хвилин, я постараюсь закінчити на 10 хвилин. Підійміть руку, що вам окей. Ура, все. Я буду намагатися якомога швидше. У мене просто останнє питання. Я попрошу вас максимально коротко на нього відповісти. Скажіть, будь ласка, чи потрібна нам загальна класифікація з приводу, що є професійним, а що є аматорським? Загальна це мається на увазі загальна-загальна у театрі як такого. Чи все ж таки може бути, чи вона може бути, ця класифікація може бути суб'єктивною, наприклад, тільки для кожного окремого напрямку, як я зараз сказав, що є драматичний театр, куди ж можна кинути документальний театр, є театр плейбек, є театр призновлених. І, можливо, для кожної методики це буде своя класифікація, що є професійним, а що є аматорським. Або ж ця класифікація має бути окремою для кожного театру, як колективу по великому рахунку, або ж це має бути суб'єктивним для кожного митця або митцеві. Дуже коротка відповідь, якщо можна. Дуже коротка відповідь, я поламаю систему і почну. Я думаю, що насправді є визначення, що таке професійний театр, що таке непрофесійний аматорський театр. Можна подивитися в Вікіпедію і знайти там дуже чітку, зрозумілу відповідь. Але мені не цікаво те, що там говорить Вікіпедія, мені скоріше цікаво це у себе в голові устаканити і зрозуміти, ну, що це у мене за всередині протиріччя сидять, які не дають мені спокійно дихати, жити і творити. От, тому я розумію, що для мене це буде суб'єктивно, і я розумію, що, наприклад, якщо зараз театр плейбек, ну, тобто він уже декілька десятиліть, я так розумію, ну, років 20, мабуть, як мінімум, розвивається, ну, тому що я чую уже дуже давно про театр плейбек, і, скоріш за все, там уже є школи плейбеку, я, чесно, просто дуже-дуже мало знаю про це, ну, наприклад, театр плейбек, і що в якийсь момент театр плейбек теж стане професійним театром, і будуть якісь відгалуження від театру плейбек, які будуть там аматорськими і будуть
піддавати сумнівам ті принципи, на яких театр плейбек базувався там в своїй основі. Ну так, як я просто зараз проводжу аналогію з психологією, тому що раніше це теж була ніяка не наука, а просто теоретизування, а потім це бац, після психоаналізу раптом стало наукою, раптом це отримало статус наукового знання. От, і його можна було перевіряти емпірично. Я думаю, що різні інші театральні течії, які зараз народжуються, теж будуть професійними, будуть засновувати якісь свої інституції освітні і випускати акторів театру плейбек, театру пригноблених, інших театрів, про яких я ще не знаю, і так далі. Про державні театри мені зараз прям дуже соромно, тому що є прямо, ну, небагато, але є дві вистави, які я можу згадати, які були непоганими, які були зроблені в рамках державного театру. От. І так само є дуже багато вистав, які ну, мені взагалі не зрозуміло, навіщо вони були зроблені, які були зроблені незалежними театрами. От. Тобто, ну, я думаю, що тут не про професіоналізм йде мова, а про те, наскільки... Ну, що от тут якраз ми йдемо до індивідуальностей, що є люди, індивідуальні якісь випадки, які працюють в державних театрах, і їм при цьому вдається робити хороший продукт. Дякую. Я маю все-таки дати маленьке уточнення. У драматичного театру немає монополії на професійність, на це поняття професійності. Плейбек театр вже є професійним театром. Тобто може бути професіоналом плейбек-театру, може не бути професіоналом. Але всі театри, всі методики, там може бути професіоналом або ні. Тож питання в тому, чи ця класифікація вона загальна для всіх, чи для кожного окремо, чи для кожного групи, чи особисто місця. Яна. Я би все залишила, як є, тобто, якщо дуже коротко, то моя відповідь – ні на твою пропозицію вводити цю класифікацію, бо мені теж, мабуть, близька більше думка Сашка про те, що все дуже індивідуально, все дуже залежить, справді, від конкретної особистості, яка в тих чи інших умовах опинилася, і насправді яскрава особистість з чітким усвідомленням, чого вона хоче, вона в будь-якій системі може створити те, що вона хоче. Ну, в моєму досвіді, принаймні, я такі випадки бачу, і тобто будь-яку систему можна, ну, підлаштувати під людиною навпаки. Ну, чисто історично, я думаю, що ця класифікація потрібна для розуміння певних речей, не знаю, еволюції, можливо, цих понять. Але для мене важливо, щоб просто вона не обмежувала. Тобто, як, ну, як от, скажімо, на відміну від плейбека, в нас немає сертифікатів, от просто від слова «геть». Ну, тобто, люди можуть робити це, є школи, є, але от такого прям підписаний сертифікат Джонатан Фокса в нас немає. Ну, тобто, є школи, але... Якщо ти прекрасно працюєш з громадою, якщо ти вирішуєш конкретні питання, оце твій результат. Все. Ну, типа, і якщо люди тобі довіряють, і якщо їм з тобою прекрасно, оце результат, ну, скажімо, який є, по якому ти, власне, оцінюєш свою роботу. І тут, ну, таке, тобто, дуже складне запитання, але моя відповідь буде ні. Бо вона, мені здається, ще більше ускладнить наше непросте життя. Дякую. Владислава? Да, я би хотіла сказати, що в нашій мірі, як би так, стільки стандартів, столько правил, что на данный момент, я не знаю, может быть, в будущем как-то это вот возвращение к этому будет для меня, но на данный момент хотелось бы оставить в этом какую-то свободу, в этом творчестве, в этих театрах, в этой акции взаимодействии с людьми. И как бы вот такой классификации я бы не делала, тем более вот так за все направления мне сложно сказать. Я сразу начала думать именно конкретно за наш театр угнетенных, и
я бы не делала здесь как бы вот такого вот этого разделения, что это будет профессиональный театр угнетенных, это не профессиональный, как бы любое вот этот профессионализм, он потом сразу порождает как бы ну, авторитарность, как, ну, как бы вот такое, да, что вот это, теперь мы там группа профессионалов, а это уже не профессионалы, то есть, ну, появляется вот это, ну, неравенство какое-то, что ли. Ну, пока бы этого не хотелось, может быть, потому что это только-только стало развиваться. Еще я подумала над тем, что, блин, ну да, действительно, классический театр развивается там уже века, очень-очень много веков. Форм, например, театр угнетённых, там, 70 лет, там, 60, да, где-то так. Я думаю, просто еще очень-очень молодые течения, насколько плейбэк, не знаю, но в любом случае это тоже молодое течение. Просто я думаю, у этих театров еще все очень-очень впереди, и это в разрезе истории, это как бы, это еще маленький такой ребеночек, на самом деле это техника, маленькие детки это еще. И... Последнее, что хотела сказать, что, опять же, я бы, может быть, ввела бы, ну, как не то чтобы ввела, а определила бы какие-то там, вот, допустим, принципы, да, что мы называем театром угнетенных, а что нет. Ну, например, если там постановка кончается пиком конфликта, то это форум театра. Если вы хотите делать форум театра, то постановка создается по таким-то принципам. Там в ней есть какие-то герои. Ну, то есть какие-то принципы должны существовать. Но тут я поняла еще, это так сложно контролировать, и вот эту энергию других людей как бы берут этот метод, какой-то узнают, читают в интернете, либо ты там на школе их там, да, обучила, они потом идут дальше. Это так сложно, это невозможно контролировать, потому что люди потом это берут, они идут дальше, я, допустим, нахожу какие-то, бывают методички или какие-то статьи, какие-то вещи про форум театра или, в общем, про методику театра угнетенных. Я с некоторыми вещами не согласна, но я понимаю, что ну, у людей такое видение, вот они, и они так поняли, или они так увидели, или они так могут, или им так захотелось. И это потом невозможно проконтролировать, и говорить, вот, ну, вы профессионалы, а вы не профессионалы, а вы полупрофессионалы, а вы где-то посередине. И просто это энергия творчества, и ее трудно за какие-то в рамки какие-то вставлять. Может быть, действительно, потому что сейчас это на самом деле исток этих всех методов, вот этих партисипативных, мне так кажется. Дякую, Владислава. Диана? Ну, могу только сказать, что мне нравится в театре, в плейбеке. Вот как сказала Яна, да, там есть, у нас действительно есть диалог. То есть это, если обычный театр, к которому мы привыкли, мне кажется, что у него есть такое слегка как манипулирующее действие такое на людей, то есть они хотят что-то донести до зрителей, у кого-то что-то там откладывается, то в таких театрах аматорских это больше диалог с людьми, и зрители ощущают себя услышанными, понимают, что они не одни в своей какой-то такой проблеме или что-то там еще, каких-то тараканах, и есть свобода. Вот эта свобода, мне кажется, она вот больше подкупает. У нас в нашей группе играет, ну, с нами вместе репетирует девочка, которая играет в стандартном, ну, обычном театре, и она всегда говорит: «Боже, здесь есть свобода, здесь я могу быть собой». И такие театры тоже, как я уже говорила, это колокольчик для того, чтобы обратить внимание на важные какие-то вопросы. Вот. Спасибо. Дякую. И Ирина? Знаете, слушаю и думаю, ну, понятно, что не нам решать, быть классификацией, не быть классификацией, но для меня классификация — это как тот камень у дороги. Сейчас, секунду. Низкий заряд, чтобы не выключилось. Как тот камень у дороги. Направо пойдешь, налево пойдешь, прямо пойдешь. То есть мы должны понимать, куда мы идем. Захотелось такой театр, выбрал именно его, да, захотелось другой, потому что если не будет классификации, мы не будем знать, куда, ну, как бы двигаться, куда относить свое творчество, свою работу, поэтому, да, классификации быть. Дякую.
І ми будемо завершувати нашу дискусію. На завершення, будь ласка, скажіть, чи виправдувались? Ну, на початку у нас були очікування від цієї, ми говорили про ці очікування, хто встиг, хто не встиг. То так, ми говорили про очікування від цієї дискусії. Чи вони виправдались, чи не виправдались, з чим ви йдете з цієї дискусії? Олександр? Антон. Так. Ну що, я мені завжди, як це, корисно зустрітися зі своїм внутрішнім хаосом і зрозуміти, що ой, блін, все насправді не так уже й страшно. От, тобто, коли мені здається, що ця тема якась величезна, непідйомна, неохопна і так далі, то ось ми поговорили, і я розумію, о, тю, так ось це лежить на таких-то поличках, і я в будь-який момент можу до цього звернутися. Ну і, в принципі, коли там я проговорю якісь ці, ну, оці про професійність, про аматорськість, аматорство, коли інші учасниці проговорюють, мені стає все, ну, що воно якось зменшується і вже не лякає мене, і начебто там, можливо, якогось наступного разу я не буду себе убивати за те, що ж ти, Саша, без диплома поперся в мистецтво. От, ну, а буду просто робити своє. Ось. Дуже вдячний усім. Дякую. Ну, і правда, мені важливі були думки, особливо там, коли ми говорили про цензуру в державних і недержавних театрах. Я якось взагалі випустив цей момент із поля зору. Дякую. Дякую. Яна? Ну, так, для мене це було про якесь таке розмаїття от наративів у сприйнятті різних людей. Бо ти все одно думаєш так, і ти випускаєш якісь речі, які, про які згадують інші люди, а потім, о, точно, це ж ще те, і оце. Я єдине, можливо, наостанок додам тільки одну штуку про... Мені здається, має бути вибір, незважаючи, щоб не було цієї класифікації, але в кожної людини, яка хоче займатися театром, в неї має бути вибір. Вона хоче отримати цю професійну освіту, вона має бути якось доступною. Ну, тобто, я хочу вивчити ці закономірності, да? Я, ну, якось можу це зробити. Да? Або я не хочу, і є інші рамки, да? Без цих знань, тобто якісь там методики, завдяки яким я можу працювати і теж займатися цим театром, щоб цей вибір був, і людина могла, от, мабуть, я закінчу на оцій свободі вибору. Так, дякую дуже. Була дуже корисна дискусія. Дякую, Яна. Владислава? Я ухожу действительно с ощущением какой-то энергии, как-то меня прибыло. Вот, с осознанием того, что с пониманием, что я больше поняла, вот, ну, почему я в это пошла, почему я этим занимаюсь. То, что это как бы вот, вот эта свобода аматорского театра, я поняла, почему как бы я, у меня не было стремлений попасть как-то в классики, а почему я именно вот пошла именно туда. И еще один момент о том, что еще просто, возможно, мы все находимся как бы на этапе зарождения каких-то там, ну, видов, каких-то форматов, каких-то идей, поэтому это выглядит еще вот так, поэтому это еще аматорские, не такие не огромные, массовые, да, направления. Еще вот для себя лично я теперь так могу, я так решила, могу теперь даже там, когда меня будут спрашивать, раньше меня спрашивали, Влада, чем ты там занимаешься, что это? Ну, я там занимаюсь там социальным театром, там театр, это методика, педагогики, образование, развитие общества, то есть разное придумала, теперь я могу даже называть где-то, что такое аматорский театр, вот как-то я себе вот это, тут много раз оно звучало, могу, да, принять уже. Я так, мені від цього хорошо, спасибо. Дякую. Діана? Кстати, да, звучить круто. Аматорський театр. Візьму на замітку теж. Ну, ой, потеряла мысль, що хотіла сказати. А, що я уношу, да? Я прийшла ради інтересу.
послушать, о чем говорят опытные люди. И ухожу с пониманием того, что мы еще столкнем, так как мы только начинаем, мы еще столкнемся с теми проблемами, о которых говорили вы, о массовости, с массовостью, то есть, чтобы нести, мы еще столкнемся с тем, что мы захотим нести какую-то пользу, да, миссию в общество, и нам нужно будет это все как-то распространять, точно так же, как и наполнять свою группу. Вот, но услышав это все, я понимаю, что ну, все через это проходят, и мы пройдем, вот, и мы не одни, и не нужно, не стоит паниковать, а держать свою позицию. И, конечно же, набираться профессионализма, и каждая такая встреча, на которой я бываю по теме театра, я понимаю, что все-таки обучаться, идти на какие-то обучения по театру, по вот сейчас ведущих обязательно нужно, мне это интересно, и я считаю, что для меня это важно, и я могу быть важна для решения социального, ну не для решения, а для того, чтобы быть полезной социуму, в частности, с нашей группой вместе. Спасибо. Дякую, Диана. Ирина? Ну, я, к сожалению, действительно опоздала и не пришла без запроса, просто увидела, что, ага, есть движ, надо поучаствовать. Спасибо, что дали возможность высказать мысль. Но интересно всегда послушать людей, у которых есть своя точка зрения на то, что ты пока только изучаешь. Спасибо. Дякую. Пробачте мене, що я так сильно ефір затримав. Замість години у нас майже півтори години. Але вже як є. Це була аматорська дискусія про професіоналізм в театрі. І я хочу нагадати вам про наступні події, а саме 21 січня о 18:30, так само онлайн у Zoom, буде спільний перегляд постдокументальної вистави «Люди на мапі». Вистава буде англійською мовою. І вести буде після неї, після вистави буде обговорення, яке буде вести Наталія Ванілович. Але вистава англійською мовою, там будуть субтітри, але вони теж будуть англійською мовою, тож якщо ви не знаєте англійської мови, буде важко. І субтітри вас теж не врятують, але якщо все-таки ви наважитесь, то приходьте, буде обговорення, буде цікаво. І 28 січня, так само о 18:30, буде майстер-клас від Яни Салахової про метод театру газети, це частина методики театру приновлених. Теж приходьте, буде цікаво, можливо, Яна трішки більше розкаже про цей майстер-клас. Ну, трошки більше не розкажу, бо буде не цікаво, але скажу лише, що буде практика. Є просто 12 технік, які придумав Гостобуаль. Просто про них розкажу і буде невеличкий майстер-клас, що по одній з них ми спробуємо подивитися, як ті інформаційні наративи, які є зараз в просторі, в нашому медійному просторі, як можна їх критично осмислювати саме за допомогою театру. І, власне, я хотіла сказати, Антоне, що, можливо, а чи є диплом для того, щоб бути професійним модератором? Я думаю, що є. Бо ну, є ж люди, які професійно цим займаються, там, модерацію, ні, нема. От я зацікавилась, мабуть, напишу. Це соціологи які-то журналісти. Модерація мені більше про таку, знаєш, комунікацію, ну, типу, ведення публічних подій. Комунікаційники. Ну, тобто, є ж професійні комунікаційники. Треба попитати. Я от зацікавилась, коли ти сказав, я тут аматор, я думаю, а в нас є дипломи на модераторів. Тому це таке цікаве. Деякі люди навіть не знають, всі не можуть бути модераторами. Ну, давайте говорити відверто. Люди, деякі взагалі не знають, що таке модерація.
Я теж, до речі, не знаю. Окей. На цьому все. Всім дуже дякую. Зараз на моєму годинку рівно 20:30, півтори години. Пробачте. Зустрічаємось з вами 21 січня, 28 січня. І взагалі це буде театр на кордонах. Ура! Дякую, до побачення.